Доброго дня усім! Урок української мови. Підготуйте, будь ласка, свої підручники, зошити та ручки, а також запишіть сьогоднішнє число у вашому робочому зошиті. Сьогодні у нас 18 березня. Класна робота! Сьогодні ми будемо говорити з вами про речення. Давайте подивимося на право під номером 1. Прочитай, хто записав речення. Отже, Маринка. У лісі квітнуть. Микита. У ліс квітнути підсніжниками. Ну і Максим. У лісі квітнуть підсніжники. Як ви вважаєте, хто з трьох дітей записав речення? Правильно, Максим записав речення, а всі інші – ні. Бо тому що речення виражає закінчену думку, слова в реченні мають якось пов'язуватися за собою, так? Ну і мають мати там слова-помічники, і ми з цього речення повинні зрозуміти, що саме хотів нам хтось що з ним донести. У кінці речення також повинні ставитися розділові знаки. Або крапка, знак оклику, або ж знак запитання. Крапка ставиться, коли ми просто щось розповідаємо. Знак оклику, коли ми здивовані, захоплені чимось. Ну і знак запитання, коли ми про щось когось запитуємо. Вправа під номером 2. Доповни речення так, щоб воно виражало закінчену думку. Давайте ми зробимо це усно. У парку посадили чудові або високі дерева, так? З вирію прилетіли хто прилетів з вирію? З вирію прилетіли лелеки, журавлі, ластівки, так? Добре. Записуємо собі вправа 4. Вправа 4. І тут потрібно спиши речення, установляючи їх межі і розстав розділові знаки. Отже, ми маємо просто набір слів. Нам потрібно розставити межі кожного речення і записати правильно текст. Беремо собі простого олівчика, будемо розставляти межі у підручнику, але олівчиком легенько, потім всі наші розділові знаки, які ми поставили, ви собі акуратно витрете. Отже, настала весна, в лісі розцвіли перші квіти. Це підсніжники і проліски, ці квіти рідкісні, не зривай першоцвіти. От таке ми маємо такий набір слів. Тепер нам потрібно розставити межі речення. Будемо читати потрошки і будемо знати, чи досить, чи треба ще доповнювати якимись словами. Отже, настала весна в лісі. Досить, чи потрібно ще щось? Ну, напевно, нам лише підійде «настала весна». Так? Отже, після весна ми поставимо крапочку. Якщо після крапочки, значить «в» нас буде з великої літери. Коли ви будете списувати цей текст, пам'ятайте, що «в» потрібно писати з великої літери. Отже, «в лісі розцвіли перші квіти». Доповнюємо ще чи зупиняємося? Правильно, зупиняємося. Отже, знову ставимо собі крапочку. Добре. Продовжуємо далі. Це підсніжники і проліски. Ці вистачає чи потрібно щось забрати? Правильно, ці нам не потрібно. Отже, після проліски ми закінчуємо речення, ставимо собі крапочку. Добре. Продовжуємо далі. Ці квіти рідкісні, не зривай першоцвіти. Отже, це не може бути одним реченням, нам потрібно також розділити, так? Ці квіти рідкісні, правильно, крапочка, не зривай першоцвіти. Що ми поставимо тут? Не зривай першоцвіти. Ми ніби на щось наголошуємо, так? До чого спонукаємо, що вони не рвали ці квіти, а навпаки оберігали. Тобто ми не можемо там поставити знаку запитання, бо ми нічого не запитували. Крапочка також нам не підходить, підходить нам знак оклику, так? Не зривай першоцвіти.
Добре. Ми розставили усі розділові знаки. Тепер ви самостійно списуєте речення вже з розділовими знаками, з великої літери чи з маленької. Усе, як потрібно для того, щоб гарний вийшов у нас текст. Я надіюсь, ви впоралися і виконаю завдання під номером 5. Склади речення зі слів. Ми маємо слова «квітне», «навесні», «медунка», «пахуча». Бачите, як виглядає медунка, вона у вас є на малюночку. Отже, вже в нас є підказка, що навесні це буде перше слово. Навесні перше слово. Яке буде друге слово, як ви думаєте? Квітне. А тоді пахуча медунка. Правильно. Отже, навесні квітне пахуча медунка. Добре. На домашнє завдання вам потрібно виконати вправу під номером 3. Записати речення так, щоб усі слова в них були пов'язані між собою за змістом, щоб утворилося гарний текст. Він буде вас про пролісок. Тому уважно читайте, думайте і утворюйте гарний текст. Усім па-па!